Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Сьогодні ми говоримо про таке. Власне, говоримо про те, що волонтери у Дніпрі влаштовують такі міні-свята для дітей-переселенців. Також буде ще більш такий масштабний захід, однак ми не, з точки зору безпеки не можемо повідомляти ані дату, ані час, ані локацію. Тому просто поговоримо про потреби, так, аби це свято для переселенців, власне, для діток-переселенців, власне, відбулося. Також сьогодні вам проанонсуємо благодійний вечір української музики. В принципі, буде дуже цікаво. На цьому тижні Дніпро буквально буяє волонтерством, добротою, культурою. Сьогодні в наших гостях Оксана Семехіна, керівниця благодійної організації «Фонд «Право на життя». Також сьогодні в нас Марина Олексієнко, співорганізаторка благодійного вечора української музики та, власне, засновниця благодійного фонду «Ярина» Ольга Лінник. Я вас вітаю. Ну що, давайте почнемо все ж з міні-свята для дітей до Міжнародного дня захисту дітей. Пані Оксана, вам слово. Що плануєте? Так, доброго дня. У ці свята, у Міжнародний день захисту дітей у Дніпрі, ми запланували з друзями, з волонтерами свято для дітей-переселенців. У нас є шелтери, де перебувають діти вже більш 2-3 тижні, десь місяць бувають, діти там вже живуть. Вони вже як рідні нам, тому що ми заїжджаємо, заходимо, вже 3 місяці їх навідуємось до них у гості з чимось, чи закриваємо потреби. Але зараз ми хочемо прийти з пакуночками тільки для дітей. І в той час, коли будуть аніматори їх розважати, чи будуть фотографувати фотограф, чи буде якесь дійство, програма якась буде йти, да? Ми хочемо, щоб вони бачили, що тільки від серця до серця, з ручок в ручки ми даємо їм пакуночки. Солодощі, фрукти в нас є, соки, коктейлі дитячі такі молочні, якісь цікаві іграшки. А хочу звернутися з проханням допомогти мені закупити трішечки канцтоварів, тому що кожна розмальовочка, кожен альбомчик, це вони в ручках будуть тримати довго, вони будуть це бачити, це якісь зошити для діточок, які 10-15 років, які теж специфічні розмальовки. Усі в нас просили, було таке прохання, це десь 9-10 шелтерів буде, щоб у кожному пакетику було олівці чи крейда, чи фломастери, чи якісь. І от альбомчики, але, на жаль, я сьогодні їздила у нас на оптовий ринок, я побачила ціни, і я пішла з магазину. Тобто я не можу закупити таке. Тобто це дуже велика коштів, кількість потрібна. Якщо навіть отримають там дорослі діточки від нас з вами, окрім солодощів, ще оці крейди чи, не знаю, олівці, щось таке цікаве, це буде дуже важливо. Прошу допомоги, тому що сьогодні ми як ельфи всі будемо. Ми збираємось на великому нашому сховищі, де стоїть багато печива, соки, маленькі, великі. Але є ще щось найцінніше, на жаль, я не принесла вам показати, це сюрприз. Це великі коробки від дітей з Європи. Діти з Європи передали нам коробки. Ось, і в кожна коробка – це родина, яка бачила, як її дитина самостійно збирала подарунок на свій смак та на свій розсуд для українського хлопчика чи дівчинки, підписувала це і ще вкладала листівку на своїй мові і малюнок. На листівці там є побажання миру та побажання цій дитинці мати щось щасливе у своєму дитинстві. І підписали там 3-7 ручків, там 2-5, там 10-11 ручків, girl, тобто там на англійській мові, там на німецькій мові, тобто різних. І ці коробки такі великі, вони, ну, їх хочеться торкатись, розумієте? Вони запаковані як справжні подарунки, вони прив'язані стрічкою. І оце європейські ці наші подарунки поїдуть до територій, які вже визволені від агресії РФ, і в нас вже є можливість туди, окрім військової допомоги і цивільному населенню, передати ці пакунки. Тобто 9-10 шелтерів у Дніпрі отримують подаруночки. Може бути ще 50 кілометрів від Дніпра, один шелтер в нас є. І ще будемо постійно передавати 3-4 тижні на передову, там, де є діти. Можемо приймати замовлення тільки від
адміністрації чи організації, яка там піклується населеним пунктом, де є діточки 15, 20, 30, ми ці пакуночки будемо передавати. Ми маємо таке бажання і просимо долучитися, тому що в нас є бажання, і ми ще можемо з вами допомогти. Є в нас сторінка заходу, там дві дівчинки обіймаються, цю світлину я тримаю з 2014 року. В нас була велика праця, 14, 15, 16 років з переселенцями, з діточками. Ми їздили туди за територію, де в наші були дітбудинки. І оця дівчинка, вона стала символом у нашому віночку, обіймає дівчинку, яка стоїть у футболочці. У цієї події дуже гарна афіша є, дуже цікава історія цієї світлини. І я перенесла з 14-го, 15-го світлину до цієї афіші, до цієї події, до Дня захисту дітей. Прошу звернути увагу, що ви можете долучитися з нами на своєму автівці, поїхати з нами. Ви можете долучитися прийти до нас, де ми будемо як ельфи збирати ці пакунки сьогодні збирати. Можете передзвонити на мій номер, я в доступі є у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ось. І наше право на життя, воно в нас є. Давайте дамо трішечки можливості побачити нашу любов. Ну, далі 200, там, 300 кілометрів від нашого міста, там, 150 кілометрів від нашого міста, де не тільки вони в скрутному стані, де вони шукають, кому вони потрібні, хто може залучитися яскравістю почуттів до них, хто може дати трішечки більш, ніж батькам там, поїсти, да, гігієна. Тобто волонтерські організації працюють дуже потужно, але хочемо, щоб пакуночок був для дитинки, щоб його була листівочка зверху з цією дівчинкою, яка обіймає другу дівчинку, щоб вони побачили, що тільки діточки можуть розвернути, а там іграшечка, щось таке цікаве, смачненьке. І тому прошу бути небайдужими і зацікавленими до не тільки свята, а до долі дітей, які з нами зараз. Ну, не можуть приїхати до міста, як у минулому році, погуляти у парку, з'їсти морозиво. Вони не приїдуть у цьому році. Тобто ми робимо не свята, а тільки вітальний такий пакунок. Пані Оксана, це фантастично. У мене просто мурахи були, коли ми розповідали особливо про діток, які так готували подарунки за кордоном. Я тримаю цю коробку, я не знаю, що в неї, але вони важкі. І вони такі наповнені. Тобто як розміром, як з-під взуття коробка, вона важка. Важка така і цікава. І деякі діти, вони стрічки зробили жовто-блакитні. Вони перев'язали їх жовто-блакитніми стрічками. І на деяких, навіть є оціми ручками, вони писали листівки на двох мовах. Я думаю, що це побачать діти, там же ж адреси є. Тобто це так, як у відкритому доступі Фейсбук, Інстаграм, усі ж граються в інтернеті. Може, хтось познайомиться, знайде друзі, да, будуть листуватися. Буде багато фото, коли дитина ж не знає, що до неї приїде. Вона думає, мабуть, там мильце приїде, щось. А тут вона розкриває, окрім солодощів, такий справний сюрприз. І ось десь там 40 чи 50 оцих коробок, вони поїдуть на передову, туди, де на відстані зараз наші діти. Перфронтові міста. Так, я вам дякую. Власне, наступне слово я передаю пані Марині. У вас також буде захід. Про що можемо розповісти, чого ще бракує? У нас завтра буде також захід. І, на жаль, завдяки правоохоронним органам. Ми піклуємось просто про безпеку наших дітлахів, їх буде дуже багато. Ми не можемо розголошувати локацію, тому що дітлахи, які зараз вимушено переселені так, до міста Дніпро, вони також потребують нашої з вами уваги. І ми робимо для них великий захід. І що зараз потрібно? Потрібно трішки донатів для того, щоб вистачило на більш ніж анімаційну програму, щоб трішки розважити, тому що вони отримують свої набори. Також, от як Оксаночка казала, вони також отримують свої набори, тобто вони будуть, знаєте, окутані любов'ю, тому що ми приготували дуже багато сюрпризів. Нам трішечки ще не вистачає на наповнення, але стільки, скільки людей долучилося і скільки хочуть допомогти зробити свято для цих дітлахів, це просто неймовірно. Телефон просто гарячий. І ми сподіваємось, потім висвітлимо вже цю подію, коли вона вже станеться, і ми покажемо масштаби, наскільки це все велике.
велике вийшло свято завдяки благодійній організації «Наша справа». Тому, друзі, на моїй сторінці в Фейсбуці вже зранку є звернення, я ще раз його продублюю, тому що нам залишилося ще трішечки, і дуже багато дітлахів отримають свою радість у це велике свято, тому що воно повинно бути як для наших місцевих дітлахів, так і для тих діточок, які зараз вимушено переселені у місто Дніпро. Питання щодо вас. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо в цьому році от Міжнародний день захисту дітей? І от скажіть, вже зовсім інші відтінки цього року в Україні набуло це свято. І ви знаєте, я як ведуча цього заходу, я розумію, наскільки ще треба більш з розумом підходити до кожного слова, яке буде звучати зі сцени, до кожної музичної композиції, до кожного твору, кожної анімації, кожного флешмобу, щоб заряджати дітлахів, тому що це психологічно дуже важко. І ви знаєте, ми постійно навчаємося так з психологами, як працювати з такими дітлахами, але завтра буде випробування, тому що з такою кількістю дітлахів і з тим, що зараз у нас коїться в країні, я буду намагатися спробувати все психологічно, так щоб вони все ж не зважаючи ні на що, отримали почуття щастя та радості. Тому важко, але малече, я працюю над тим, щоб ви отримали задоволення по максимуму. Все обов'язково вийде. Це ж добре благодійне діло. Воно так завжди окутане добротою, щастям, теплом, і діти особливо це відчувають. Власне, цього тижня в нас не тільки Міжнародний день захисту дітей, а й в Дніпрі, власне, буде такий захід, як благодійний вечір української музики. Сьогодні у нас в гостях, як я вже анонсувала, Ольга Ліник, засновниця благодійного фонду «Ярина». Розкажіть, будь ласка, про захід, коли, де, скільки, чи можемо ми, власне, розголошувати точну адресу та час? Доброго дня. Так, цієї суботи о 17:00 у Creative States в Дніпро, це бізнес-центр Кудашевський, на третьому поверсі відбудеться наша подія. Це благодійний вечір української пісні. Мета вечора – запросити людей, які взагалі-то за останнім часом дуже втомилися як фізично, так і психологічно. У них є певна заборона на свято, тому що, ну, як ми маємо святкувати щось, співати, якщо там гинуть люди, якщо хлопці в таких жахливих умовах. Але це виснаження, воно потребує якоїсь розрядки, і ми не будемо святкувати, ми будемо підтримувати одне одного і черпати наш ресурс, нашого джерела, нашої української пісні, яка підтримувала українців протягом, ну, всієї періоду історії. Українські козацькі пісні, взагалі-то, це є надбання, ну, світової спадщини, вони занесені в фонд ЮНЕСКО. І ЮНЕСКО охороняє, в общем, є певний такий проєкт. І мені така надійшла ідея, що через співи можна займатися благодійністю. Тобто ці події вже я організую не перший раз, але з волонтерством це пов'язано тільки другого разу. Ми проводили цей захід 3 тижні тому, зібрали волонтерів, людей небайдужих до української культури, одягли гарні український одяг, вишиванки більшість було, і заспівали українські пісні. Це була бандура, це були просто мінус, караоке, була флейта. Запросили усіх, хто бажав виступити. І наразі це також планується. Запрошуємо музикантів, запрошуємо непрофесіоналів, людей, які просто вміють та бажають співати, об'єднатися, поділитися якимись, можливо, надбаннями, ідеями, підтримати одне одного, розслабитися і гарно провести час. Ну, така головна мета. Що в програмі? Чи відомо, да, хто буде виступати вже наразі? Так, в нас вже є 4 учасника, але вона ще продовжує формуватися. У нас буде виступ бандуристки та дівчина, яка буде грати на домрі, називається Duet Folk Blondes. Також українська рок-група Нера
з солісткою Світланою Лагутіною, буде співачка Ольга Журавель, також авторка пісень, і буде бітбоксер Олександр Дорошенко. Ну, це все буде на чолі з нашою незмінною, коханою Мариною Олексієнко, яка завжди проводить ці заходи, а це вже наразі шостий, мабуть, захід, який ми проводимо. І сподіваюся, що люди ще приєднаються, хто має заспівати, хто хоче заспівати. У мене є сторінка у Фейсбуці, є сторінка в Інстаграм, є сторінка фонду, пишіть, буде цікаво. Ну і головна мета взагалі до цієї події – ми будемо збирати кошти на чохли для аптечок. Тобто ми маємо наповнення для аптечок і шиємо ці аптечки на передову для хлопців. Тобто це не просто так поспівати, поспілкуватися, це все об'єднано корисною метою. Пані Марино, вам слово, ви хотіли щось додати, ви будете ведучою. З приводу нашого заходу, де ми співаємо, насправді це дуже гарне поєднання, і те, що дійсно люди, навіть деякі, які не вміють співати, не хочуть співати, вони просто приходять та допомагають. Ось що ми зрозуміли за минулого нашого заходу, те, що навіть якщо ви не співаєте, друзі, приходьте та допомагайте, то я ж кажу, що 10, 20, 30 гривень, воно в сумі, в купі, воно потім збирається, і ми робимо, шиємо ці аптечки і передаємо нашим бійцям, тому запрошуємо абсолютно кожного. Тому що деякі люди просто соромляться, якщо «та я ж не співаю, я не прийду». Є люди, які співають, співають гарно, тому що я розумію, деякі, знаєте, не ходять на такі заходи, тому що думають, що там поганенько може хтось співати, то у нас співають всі гарненько. Тому у нас, знаєте, ці заходи, вони наповнені гарним настроєм, тому що ми розуміємо, що саме з миром у душі, по-перше, зараз потрібно собі зберігати саме мир. І саме з цим посилом я проводжу, і ми проводимо всі разом, і Оксаночка, і Ольга, саме з посилом миру та любові до людей, до дітей, проходить кожен наш захід, незважаючи це на 1 червня, чи це на 4, це взагалі на всі заходи, у нас тільки любов та жага до миру та до перемоги. Класно, я думаю, що на такій прекрасній ноті маємо закінчувати. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали, поділилися такими крутими заходами. Я просто вражена. Дніпро – це просто найкраще місто в світі, в якому живуть найкращі люди в світі. Бо Дніпро – це Україна. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Марина Олексіївко, співорганізаторка благодійного вечора української музики, Ольга Ліник, засновниця благодійного фонду «Ярина», та Оксана Семехіна, керівниця благодійної організації «Фонд «Право на життя». Говорила про культурні заходи, які будуть у нас на цьому тижні. З вами був телеканал «Відкритий». Анна Гребенчук, дякую за увагу.